Бюллетені, як перейти безпосередньо до засідання, виїзного засідання комітету Верховної Ради, дозвольте мені, як виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації, від себе особисто, від обласної державної адміністрації, привітати людину, чарівну, прекрасну, розумну жінку, яка допомагає в нашій роботі, яка чітко відстоює інтереси Чернігівщини на всеукраїнському рівні. В зв'язку з тим, що цієї людини було день народження позавчора, це Анна Анатоліївна Романова. Вітаємо вас. Зичимо міцного здоров'я, благополуччя у вашій роботі на житті. У роботі нашого засідання беруть участі міські голови міст обласного значення Прилук, Ніжина, Новгорода-Сіверського, секретар Чернігівської міської ради, керівники профспілкових структурних підрозділів обласної державної адміністрації та міської ради, ректори вищих навчальних закладів, представники туристичного бізнесу, громадськості та засобів масової інформації. Туризм визнано як одну з найбільш прибуткових і динамічно розвинутих галузей, що посідає особливе місце в економіці багатьох країн світу і, беззаперечно, на нашій чернігівській землі. Туристична сфера заслуговує свою орбіту, туристична сфера залучає свою орбіту мільйони людей, сприяє міжнародним обмінам та людським контактам. За останні роки в області було відбудовано чимало нових туристичних об'єктів, таких як Батури, Лісоград, Крути, Любич та багато інших. Продовжуються роботи з розбудови об'єктів історико-археологічного музейного комплексу «Південній Любич». Здійснено низку заходів з створення музейно-меморіального комплексу пам'яті жертв населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами в місті Корюків. Зроблено певні кроки у розвитку міжнародної співпраці, а саме підписано угоди про співробітництво в галузі туризму з Департаментом по туризму Міністерства спорту та туризму Республіки Білорусь. На жаль, минулий рік спостерігалася негативна тенденція, динаміка в туристичній галузі не лише в нашій області, а й Чернігівщині, зокрема. Надзвичайно важливо працювати в цей період історії нашої країни, період найважчої в її історії, злагоджено, так як ми прекрасно розуміємо, що ми розвиваємо туристичну галузь ім'я наших пращурів і заради наших. Дозвольте мені передати слово Артуру Леонідовичу Палатну, голові Комітету Верховної Ради України з питань спільної мови, молодіжної політики, спорту та туризму. Дякую, Сергій Миколайович. По-перше, хочу подякувати гостінній чернігівській землі, керівництву області Сергію Миколайовичу за те, що ви нам надали можливість провести виїзне засідання нашого комітету. Наш комітет проводить засідання виїзні по всій території нашої держави, тому що кожна область, кожен регіон, він є історичною пам'яткою. Кожна область, кожен регіон є сьогодні, є сьогодні свої традиції. Нас, я сьогодні впевнений, що не тільки на Чернігівській землі, але на всій Україні ми зможемо розвити цю галузь, яка називається туризм. Ми сьогодні і зібралися з цього приводу, і з вашого розгляду ми розпочнемо засідання нашого комітету. Я всім вдячний за присутність, і ми всім надамо слово бажаючим виступити. Я впевнений, що є важливі пропозиції щодо сьогоднішньої теми нашого засідання комітету. Тому, якщо немає пропозицій, ми не почнемо засідання нашого комітету. Шановні запрошені та гості, сьогодні ми зібралися на цій пустинній землі для обговорення надзвичайно важливого питання з порядком денного – загрози та перспективи розвитку туризму в Україні в умовах військової агресії Російської Федерації на прикладі Чернігівської області. Ми не випадково зібралися сьогодні саме в Чернігові. Історія цього міста починається з 7 століття нашої ери і нараховує більше 1300 років. Чернігів багатий визначними пам'ятками. У місті збереглась чверть всіх архітектурних пам'ятників України до монгольського періоду.
На території міста знаходиться 143 пам'ятки історії та культури. Пам'ятки історичного центру міста Чернігова включені до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На жаль, багато культурно-історична спадщина Чернігівщини майже не використовується та для залучення туристів. Українські туристи платять тисячі євро, щоб провести декілька днів у замках Франції, Німеччини, Іспанії. І в той же час, через відсутність достатнього фінансування, наші пам'ятки архітектури і культури, на жаль, занепадають. Щоб розв'язати ці проблеми і забезпечити розвиток туризму, ми спільно з центральними органами виконавчої влади, регіонами, підприємствами галузі, громадськими організаціями повинні визначити спільні кроки з вирішення цих дуже важливих для нашої держави питань. Від спільних зусиль влади та громадськості залежить успішне фінансування туризму в нашій державі. Таким чином, визнання таких кроків із розв'язанням цих проблем і є головною метою нашого сьогоднішнього засідання. Якщо ви дивитесь канал Рада, ви бачили, що неодноразово Вілка пленарної тижні казав про те, що туризм повинен розвиватися. Ми сьогодні повинні розвивати зовнішній туризм і завлікати до нашої держави іноземців. Нам є що показати нашій державі. Ще це дасть велике надходження до бюджету, залучення іноземних туристів. Я думаю, що в своєму виступі Анна Анатоліївна більш широко цю тему підійме. Тому слово хочу надати секретарю нашого комітету, народному депутату України Романовій Анні Анатоліївні. Будь ласка. Доброго дня, шановні гості. Я дуже рада бачити всі давно знайомі обличчя тут, на Чернігівській землі. Я дуже рада те, що комітет проводить, можна сказати, перше виїзне засідання Верховної Ради 8-го скликання саме в Чернігові. Це дуже відповідально для нас. І я дуже рада, що ми на першому виїзному засіданні будемо торкатися такої важливої теми для української економіки, як розвиток туризму. Тема звучить не так, як вона звучала завжди, коли ми казали про туризм. Тема звучить так: загрози та перспективи розвитку туризму в Україні в умовах військової агресії Російської Федерації. Хтось може сказати, який туризм під час війни? А якраз ми сьогодні і зібралися для того, щоб довести абсолютно протилежну річ, що якраз тоді, коли наша економіка дуже слабка, якраз тоді, коли ворог загрожує і розхитує, була державна агенція з питань туризму і курортів, яку було ліквідовано, зараз вона знаходиться у стадії ліквідації. Її функції постановою Кабінету міністрів було покладено на Міністерство економічного розвитку та торгівлі. Проте на сьогоднішній день ми вже неодноразово спілкувалися з міністром економіки, не виділено спеціального структурного підрозділу в міністерстві, який би опікувався туризмом. Тобто на папері функції перекладено, але на практиці туризмом ніхто не займається й досі. Начебто зараз оголосили конкурс нарадника міністра туризму, який потім визначить цей структурний підрозділ, скільки штатних будемо працювати, але на сьогоднішній день це тільки на стадії конкурсу. Проте ми не здаємося з активною громадськістю, з депутатами, ми постійно спілкуємося з міністерствами для того, щоб все ж таки звернути увагу на проблеми розвитку державної координації туристичної галузі. Відсутність ефективного менеджменту та менеджерів в державному туристичному секторі. Недосконала та застаріла нормативно-правова база. Звісно, потребує змін закон України про туризм. Треба наше вітчизняне законодавство його узгоджувати і гармонізувати з європейським законодавством. Це навіть згідно з угодою про асоціацію з ЄС, згідно статті 16.
Далі, відсутність комплексного підходу до розвитку галузі. Дійсно, відсутність комплексної стратегії розвитку туризму, відсутність маркетингової стратегії держави, відсутність ефективного механізму залучення інвестицій в галузі. Далі, що ж ми маємо на сьогоднішній день? Ви бачите по руках, скільки до нас приїжджало і скільки з України виїжджало туристів. Зеленим кольором позначено в'їзні туристи, а червоним – виїзні. Тобто ви бачите, за 2014 рік кількість в'їзних туристів зменшилася вдвічі. Якщо до цього ми мали навіть у 2013 році біля 26 мільйонів туристів, то ви бачите, що в 2014 році вже їх 13 мільйонів. Я думаю, що не треба пояснювати, з чим пов'язане таке зменшення. Далі. Скільки ж приносить державі туризм? Спочатку почнемо з того туристського збору, який приносить кошти для місцевих бюджетів. Якщо брати 2014 рік, то ми бачимо, це близько 25 мільйонів гривень. Я не знаю, чи ви знаєте, але планували ліквідувати туристичний збір як такий, проте ми внесли поправку, щоб цей туристичний збір залишити, бо саме це мотивує громади розвивати туризм у себе. І туристичний збір все ж таки в податковому кодексі в новому було залишено. Далі. Але більш серйозні кошти, які дає туризм, це, звісно, кошти взагалі в економіку держави. Зараз йде мова не про мільйони гривень, а про мільярди доларів. Ви бачите, скільки в'їзні іноземні туристи щороку витрачали коштів, це мільярди доларів, в Україні. І ви бачите, що цифра, вона близька до 6 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, чи ми маємо нехтувати таким припливом іноземного капіталу для нашої країни? Звичайно, ні. Далі, наступний слайд. Я його назвала потенційний обсяг ринку внутрішнього туризму. Чому з мінусом? Це стільки, скільки наші українські туристи витрачають за кордоном. Тобто ми розвиваємо туризм Єгипта, ми розвиваємо туристичну сферу Турції. І це ті гроші, які можуть залишатися в нашій країні, якщо ми будемо розвивати саме внутрішній туризм. Це, ви бачите, що так само близько 5-6 мільярдів доларів. Далі. Обсяг додаткових коштів в економіку країни ми бачимо від 10 мільярдів доларів США. Тобто ми взяли і той обсяг витрат іноземних туристів в Україні і додали до нього обсяг витрат українських туристів за кордоном. Тобто, якщо наші українські туристи замість того, щоб їхати в Австрію, кататися на лижах, будуть залишатися у нас в Україні та кататися на лижах у нас на Закарпатті, то або Прикарпатті, то ми бачимо, що виграє від того держава. Далі. Найбільші виклики – тотальна дезінформація. Чому до нас не їздять туристи? Ілюзія повномасштабної війни. Ви знаєте, іноземний турист на сьогоднішній день сприймає Україну як гарячу точку. І навіть вже до Західної України бояться їздити ці туристи, які раніше їздили. Відсутність єдиної інформаційної політики та національного брендингу України, який має провадити той самий орган виконавчої влади у сфері туризму, якого немає. Далі. Нелояльне візове законодавство. Мається на увазі візове законодавство для громадян держав, які планують їхати в Україну. Справа в тому, що у нас близько лише 30 країн, громадяни яких не потребують візи до в'їзду в Україну. Їх треба збільшити перелік десь до 100. Я пропоную зробити так, як зробили в Грузії. Всі держави, які мають ВВП на душу населення більше, ніж в Україні, їх просто скасували для них візи для в'їзду в Україну. Далі. Низька якість сервісу. Ми ще не дотягуємося до рівня європейських стандартів, на жаль. Монополія на ринку авіаперевезень.
Не буду повторюватись, це славна, звісно, угода про вільний авіаційний простір, який на сьогодні ще не підписали. Там начебто проблема з Гібралтаром, але насправді ми знаємо, що підписання цієї конвенції тормозиться через інтереси монополістів. Далі. Недооцінка вигід від розвитку туристичної сфери та оманливі стереотипи на загальнодержавному рівні. Тепер давайте по міфах, як їх треба розвінчати. Міф перший. В Україні повномасштабна війна по всій території України. Необхідно спростовувати і постійно казати, що фактично йде війна, яка займає до 7% території. Далі. Міф другий. Деяких українських, можливо, власів цей міф стосується. Не треба розвивати туризм в такій ситуації. І я просто, як доказ, привела фотографії, які я зробила на всесвітній міжнародній виставці з туризму «Фітур», яка проходила цьогоріч в Іспанії. І там виставляли з країни. України не було, незважаючи на те, що запрошували, тому що в українському бюджеті не передбачено жодної копійки на розвиток туризму і промоцію України на 2015 рік. Це вперше така ситуація. Проте на цій виставці, на якій не було України, була Грузія, яка жодного року, навіть тоді, коли у них був військовий конфлікт з тою ж Росією, вони не припиняли фінансувати туристичну сферу і не ліквідовували центральний орган виконавчої влади у сфері туризму. До речі, у Грузії цього року на розвиток туризму закладено 9 мільйонів доларів. У нас жодної копійки, як я вже сказала. Гондурас. Ну, це так, такий приклад, що Гондурас займав на цій виставці 300 квадратних метрів, і там теж все йшло з державного бюджету. Далі. Ізраїль. В Ізраїлі постійний військовий конфлікт, проте вони дуже багато державних коштів спрямовують на розвиток туризму. І при цьому, чим більше починається військовий конфлікт, тим більше вони починають, держава починає витрачати коштів на промоцію України. Колумбія. В Колумбії було 50 років війни громадянської, при цьому вони на сьогоднішній день дуже сильно багато витрачають коштів на те, щоб змінити стереотипи про країну. Далі. Можливості. Далі, наступний слайд. Світовий туристичний тренд 2015 року – це велотуризм. Якщо раніше модно було займатися гольфом, то зараз можна взяти велосипед і поїхати мандрувати там іншими містами, країнами і таке інше. Міста змагаються за кращу велоінфраструктуру. На сьогоднішній день Страсбург – європейська столиця, він навіть признав у цьому сенсі Амстердам за кращою якістю велоінфраструктури. Чернігів. Ми бачимо, що Чернігів дуже потужно виступав минулі роки, навіть претендував на велостолицю України. Якби далі ці активні прояви громадськості продовжувались, і якби влада сприяла їм в побудові велоінфраструктури. Тому я дуже прошу звернути на це увагу. Зараз ви закладали гроші у бюджет, не такі там великі гроші, для того, щоб побудувати принаймні 1-2 веломаршрутів у ваших містах. Далі. Відкриття 2015 року шопінг-туризм. Так, великі міста Нью-Йорк, Лондон, Мілан, Париж, вони заробляють на тому, що у них є стереотип, як місто, в якому треба щось купувати, проходять тижні моди, проходять розпродажі, і це все приваблює мільйони туристів. На всеукраїнському тлі такі перспективи є у Чернігова та у Одеси. Що стосується Чернігова, це порада більше звертати увагу на цільову аудиторію білорусів. Так, вони зараз їздять, але ми охоплюємо лише певний сегмент покупців, ті, які спрямовані на дешеві покупки. Якщо цілеспрямовано працювати з іншим сегментом, можна охопити тих білорусів, які прагнуть більш дорогий одяг або більш дорогі речі. Далі. Невикористані можливості. Медичний туризм, конференц-туризм, рекреаційний туризм. Я навмисно відійшла від фестивального туризму, тому що фестивальний туризм, він був актуальний до трагічних подій в Україні.
І якщо ми зараз почнемо казати про фестивальний туризм, його розвивати політично невигідно. До хорошого фестивалю можна готуватися рік, а потім, не дай Боже, він може зірватися в один день. Тому треба переформатуватися. Ми вже не кажемо про фестивальний, але ми продовжуємо казати про конференц-туризм. На сьогоднішній день конференц-туризм набирає обертів в Україні. І щодня в Україні перебувають тисячі представників міжнародних організацій, ОБСЄ, інших донорських і спонсорських. Тому чому не зустрічатись на базі того самого Чернігова або інших міст Чернігівської області? Подумайте про це. Що для цього треба? Для цього треба активність тих, хто може в ваших містах надавати конференц-сервіс, активність самих готелів, у кого є конференц-зали, і не просто сидіти і чекати, доки подзвонять, а самим шукати клієнтів. Рекреаційний туризм. В Чернігівській області дуже багато водоймищ, річок, лісів. Я тут спеціально взяла фотографію, це наш Чернігівський плот. Прекрасний відпочинок, тому треба також займатися популяризацією такого рекреаційного туризму. Ну і медичний туризм. У нас є санаторії прекрасні, тому давайте не забувати і створювати новий туристичний продукт. Далі. Основні складові туристичної реформи в Україні, які ми пропонуємо. Ну, інституційна – це створення центрального органу виконавчої влади для координації туристичної політики держави, створення Національної туристичної ради на засадах державно-приватного партнерства – це такий дорадчий орган при органі виконавчої влади, при міністерстві. Далі – сприяння процесу створення регіональних туризм-борд і створення експертної ради з питань туризму при профільному комітеті Верховної Ради. Ну, зокрема, така експертна рада вже була створена на минулому тижні, вже обраний заступник, секретар, і ми будемо напрацьовувати законодавчі зміни. Далі, друга складова реформа, законодавча, про яку я тільки що згадала, це розробка нової редакції закону України про туризм, створення цільового фонду сприяння розвитку туризму, пакет змін до податкового кодексу щодо оподаткування різних видів туристичної діяльності, пакет законопроєктів щодо стимулювання залучення інвестицій в галузь туризму. Також я б туди додала ще гармонізація з європейським законодавством, тобто нова стандартизація, і крім цього зміни до міграційного законодавства, те, що я казала, відмінити візи для заможних країн, для в'їзду в Україну. Стратегічна. Включення туризму до стратегії 2020, це вже було зроблено. Розробка стратегії розвитку туризму до 2025 року. Розробка програми формування бренду «Україна» вже з впливом нових умов. Розробка маркетингової стратегії держави. Проведення категоризації об'єктів розміщення за загальновизнаними світовими стандартами. Далі. Модель державного управління у галузі туризму. Ось ви бачите. Центральний орган виконавчої влади, Національна туристична рада і експертна рада. Тобто буде взаємодія з і законодавчою, і виконавчою радою, і з громадськістю. Ну і тут більш подробно, я зараз не буду вдаватися. Можна наступний слайд? Що має виконувати центральний орган виконавчої влади? На нашу думку, він має бути координатором, також представляти Україну в міжнародному туристичному середовищі, тобто це членство в таких організаціях, як UNWTO. На сьогодні ми є членом, але ми мало залучаємо технічної допомоги від цих організацій. Далі. Ще я хочу сказати, що на сьогоднішній день багато яких міжнародних організацій можуть давати фінансову допомогу для розбудови туристичного потенціалу України, для промоції України. Проте всі донорські організації задаються одне питання. Який у вас центральний орган виконавчої влади займається туризмом? Тобто гроші є, в принципі, бажання дати якісь ресурси, технічну допомогу, консультаційну допомогу є, немає того грантоотримувача, який на державному рівні може цю допомогу прийняти. Тому такий орган, звичайно, потрібен. Національна туристична рада. Наступний слайд.
Туризм Ворд має бути заснований на засадах державного приватного партнерства, має складатися на 2/3 з представників бізнес-асоціацій та профільних організацій, а на 1/3 з представників державних органів та регіональних управлінь. Саме ось цей орган має бути розробником стратегії розвитку туризму, маркетингової стратегії держави, тому що буде більше і компетенцій, і ось якраз поєднання державного сектора і громадського сектора. Я думаю, що створить умови для ефективної роботи такої ради. Далі. Експертна рада з питань туризму при Комітеті Верховної Ради. Це те, що вже створено. Далі. Джерела фінансування розвитку туризму. Те, що я казала, це і державне приватне партнерство, і деякі зміни. Тобто обговорювалось навіть встановлення виїзного збору для всіх подорожуючих за кордон. Але це, ці питання потребують, звичайно, дискусії. Далі. Стратегічна складова туристичної реформи в Україні. Те, що вже виконано, те, що нам ще треба виконати далі. Законодавча складова, те, що я вже казала, і далі. Ну ось, я думаю, я трішки привисила рекламу своєї відповіді. І хочу завершити такими словами, що бажання – це тисяча можливостей, не бажання – тисячі причин. І ось фотографія Львова, я думаю, тут дуже доречно, що ну, якщо у деяких міст на рівні міста вдається, то я думаю, що може вдатися і на рівні країни. Дякую за увагу. Дякую вам, Анна Анатоліївна. Ну, що стосовно регламенту, то я думаю, що сьогодні це дуже потрібна річ, ви кажете, тому що регламент, я думаю, що ми опустимо. Це по-перше. По-друге, дійсно, ми бачимо, що якщо ми сьогодні не створимо єдиного виконавчого органу, немає значення, як він буде називатися, яка буде там абревіатура. Але ж це повинен бути той орган, який сьогодні буде дійсно піклуватися туризмом, розвитку сфери туризму, а саме головне, ми забагато сьогодні інвестицій, я так їх назову, в нашу економіку може бути через залучено через сферу туризму. І сьогодні ми повинні всьому світу доказати, що наша територія, вона безпечна. Наша територія, вона краєвидна. І, як сказала Анатоліївна, сьогодні багато людей, і в тому числі українців, заможних українців, їдуть до Буршевелі, їдуть до Франції, їдуть в Італію, на горнолижні курорти. Але ж ми розуміємо, що якщо вкласти трошки інвестицій в нашу ВВП, то географічно і природньо буде як менш, не менш хуже, ніж знаходиться, чи є це Куршовин, якщо ми трошки грошей вкладемо в цю інфраструктуру. І саме головне, що гроші не повинні, ми розуміємо, в якій сьогодні ситуації знаходиться країна, що економіка, у нас жесточайший бюджет, який буде представлений зараз на слідуючому пленарному тижні, доповненнями вже, які будуть внесені фракціями. Але ж ми розуміємо, що грошей в бюджеті на цю розвиток не буде. Але ж, якщо ми сьогодні зробимо наступний, скажу, що добивається того, що потрібно, і я впевнений, що ми доб'ємося, щоб був один виконавчий орган, і сфера туризму приносила до українського бюджету гроші. І вже розвиток туризму цієї сфери буде з грошей інвестиційних, а не грошей, які будуть залучені з бюджету. Дякую. Для виступу слово надається Моїсеєнко Сергію Михайловичу, перепрошую, директору департаменту культури і туризму національності та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації. Будь ласка. Дякую. Дуже поважне зібрання. Я зараз слухаючи доповідь інформації, як правильно сказав Дан Анатолійович, задав приватну фразу міністра Черчилля, коли міністр фінансів прийшов до нього просити під час війни гроші для культури. Тобто, як це може бути? Що ви робите? Тоді міністр Черчилль відповів, а для чого тоді ми воюємо? Якщо сьогодні в умовах військової
загрозою в боку Російської Федерації. Ми навіть не закладаємо підвали розвитку цієї справи, значить, ми не маємо перспективи. А цифри річ Перта і Анна Анатолійовна планувала нас про те, що це світовий досвід, кожен вкладений долар віддає 6-7 доларів прибутку в чистому вигляді. Тому говорити сьогодні надзвичайно важливо і потрібно про це. І я хочу коротенько вас проінформувати про стан туризму і наші можливості більше, мабуть, якраз проблеми в нашій області. Чернівська область, яка розташована на півночі України, межує з Білоруссю, Гомельська область на північному заході, та з Росією, Брянська область на півночі. Область володіє значним туристичним потенціалом, сприятливі кліматичні умови, різноманітна флора і фауна, наявності 656 природних заповідних об'єктів роблять територію області привабливих для різних видів відпочинку. Чернігівщина займає одне з провідних місць в Україні за кількістю пам'яток культурної спадщини, це більше 9000 пам'яток. В області діє 31 музей комунальної форми власності, 3 національні заповідники Міністерства культури України та меморіальний комплекс у Крутах Міністерства оборони України. Перлинами туристично-рекреаційного потенціалу області є пам'ятки садово-паркового мистецтва, такі як Качанівський та Сокирівський палацопаркові комплекси, Простянецький дендропарк, Мезенський та Ічнянський національні природні парки. 14 населених пунктів області включено до списку історичних населених місць України, які утворюють мережу туристичних центрів області. Насамперед це Чернігів, Новгород-Сіверський, Батурин, Ніжин, Прилуків, Козелець, Астер, Сєвєр. Територією Чернігівщини протікають річки Дніпро, Десна, Сож, Снов, Сейв, численні малі річки та озера, що надає можливість організації відпочинку та рибної ловлі. Все більше популярності набуває сплави на плотах по річці Десна. Не буду Сергія Володимировича забирати його хліб, він завіть напроти вам доповість по цьому питанню. Відповідно до статистичних даних в області діє 57 суб'єктів туристичної діяльності. Згідно з ліцензійним реєстром суб'єктів туроператорської діяльності Держкомтуристкурорту, у 2014 році в регіоні зареєстровано всього-навсього 3 туристичні підприємства – Альта, Чернігіздур і Престіж-Тур. На сьогодні в області функціонують 35 садиб, які пропонують різні варіанти відпочинку. Основні центри сільського зеленого туризму знаходяться в Чернігівському, Козелецькому, Коробському, Ічнянському, Рибківському районах. За даними Головного управління статистики, в області на Чернігівщині нараховується 77 колективних засобів розміщення, із них 45 готелів та аналогічних засобів розміщення, готелі, гуртожитки для приїжджих, 32 спеціалізовані засоби розміщення, санаторії, санаторії-профілакторії, бази відпочинку. Відзначається низький коефіцієнт використання місткості готелів, що пояснюється поряд з низькими стандартами та значним зносом основних фондів, переважання в області екскурсійного туризму та туризму вихідного дня. Сертифікат відповідності категорії «Зеро» в області мають лише два готелі – парк-готель «Чернігів» і «Україна». Робота департаменту направлена на реалізацію обласної цільової програми розвитку туризму в Чернігівській області до 2020 року, яка передбачає реалізацію заходів з популяризації туристичного потенціалу Чернігівщини, удосконалення рекламної інформаційної діяльності, покращення туристичної інфраструктури області, розвитку сільського зеленого туризму, залучення інвестицій в туристичну галузь тощо. Ця робота висвітлюється на сайті департаменту. До речі, для шановного зібрання доповідаю, що в бюджеті Чернігівської області передбачені певні кошти на ці напрямки, і в Чернігівській області, слава Богу, існує орган, який мається на увазі законодавчо визначений орган, який займається туризмом в області. На сьогодні, на жаль, спостерігається тенденція до зменшення кількості туристів, як і по всій Україні. Традиційно найбільшу кількість гостей складали мешканці Києва та області, що обумовлене близькістю двох регіонів. Менше приїжджає організованих груп із Сумської, Полтавської, Харківської та Дніпропетровської областей. До 2014 року значну частину туристичного потоку складали туристичні групи та індивідуальні туристи з Росії та Білорусі, які влітку їхали транзитом на відпочинок до Криму. Саме ця категорія з певних причин у минулому році була майже повністю відсутня. Тут якраз це питання, можливо, про яке говорила Анна Анатоліївна,
перенаправлення тих потоків, зважаючи на враховуючи ту ситуацію, яка у нас є на сьогоднішній день в державі. Через шляхи йшли транзитом на Крим. А сьогодні є можливість вже зупинитися і треба це робити. Зменшення кількості подорожуючих спостерігається і в Національному історико-культурному заповіднику «Гетьманська столиця» в Батурині, що знаходиться на Московській трасі та є значним туристичним об'єктом України. Хоча ви пам'ятаєте, який був Батурин. Серед чинників, які негативно впливають на стан туризму, можна виділити наступні. Військова агресія Російської Федерації та, як наслідок, погіршення соціально-економічного фінансового стану цього напрямку діяльності. Подорожання палива та збільшення вартості проїзду. Відсутність прямого залізничного сполучення Чернігова з іншими регіонами, лише через Київ можна доїхати в будь-яку точку нашої країни. Введення обов'язкової реєстрації в Державтоінспекції дитячих груп, що подорожують за межі району, зменшила кількість таких шкільних груп. Це ми відчули, наприклад, і нашого Батурина, є певні бюрократичні казуїстики. В той же час туристичні місця, які традиційно були орієнтовані на київських туристів та туристів Чернігівського регіону, насамперед ті, що знаходяться поблизу транзитних шляхів, не знаходяться поблизу транзитних шляхів, мають менш негативні дані щодо відвідувачів. Печеній, Петростянець, Тростянець, Мезенський парк, Новоросіївський, по статистиці вони виглядають більш-менш пристойно. Наразі туристичний потік Чернігівщини формують організовані київськими турфірмами автобусні групи, корпоративні групи з Києва та індивідуальні туристи, що подорожують власним транспортом. Загрози, які ми сьогодні маємо з вами, це втрата регіону як транзитного туриста, так і власне туристичної групи, як я вже казав, з Гомеля та Брянської області. Наявність спільних ділянок кордону з Російської Федерації відлякує певну категорію потенційних внутрішніх туристів. Навіть люди, які живуть в Гомелі, до них приїжджають, вони питають, а як там у вас бандерівці, чи у вас безпечно? Люди добрі, ви ще вже живете. Але ж такі, на жаль, є. Попри загальне зменшення потоку, на сьогодні спостерігаються і позитивні тенденції. Розширилась географія туристів, більше стало гостей з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Збільшився термін перебування в області, до речі, нам ці дані дали прикордонники, тобто вони абсолютно відповідають дійсності. Зменшився термін перебування в області. Логічно, що людина, яка приїхала, витратилась на пальне, доїхала до Чернігівщини, і вони залишаються тут 2-3 дня, це не плюс. Якщо говорити про перспективи, то, як я говорив вище, в умовах крутого економічного стану відбувається все більша переорієнтація з виїзного туризму на внутрішній, а також за умов анексії Криму серед туристів відбувається пошук альтернатив на внутрішньому ринку. Саме цей момент, коли є попит, маємо нагоду запропонувати споживачу Чернігівський регіон як варіант для різнопланового відпочинку, тобто маємо всі шанси зайняти і нішу весняного та осіннього масового напрямку. Оскільки для України традиційними зимовими напрямками є Карпати, а літніми – відпочинок на збережжі Чорного та Азовського морів. Популярними видами туризму в області є культурно-пізнавальний, подієвий, сільські, зелені, пішохідні та велосипедні. Як вже казала Анна Анатоліївна, до певного часу був дуже розвинений у нас фестивальний туризм, але часи змінюються, нам треба переформатовуватися. Завдячуючи діяльності таких готелів, як Шишкін, збільшилась кількість корпоративних та інсентів груп. Це заохочування туристичні поїздки, що організовуються підприємствами та фірмами для своїх співробітників чи партнерів як винагороду за високі показники в роботі. У світі останніх подій Чернігівщина виявилася однією з найспокійніших та безпечних областей в країні, оскільки територіально віддалена від арени військових дій. Тому ми просто зобов'язані поширювати інформацію про безпеку перебування в області, адже наразі саме це є найголовнішою потребою і вимогою для відпочинку. Шляхом організації прес-турів, участі у туристичних виставках та інших маркетингових заходах ми маємо тут доповнити асоціативний ряд потенційних туристів, переорієнтувавши їх з традиційних об'єктів Чернігів, Батурин, Чернігівка, наші храми, на активний відпочинок, рекреація, природа, історичні пам'ятки, ну і релігійні, близько теж. На даний час в області є умови, щоб зосередитись на залученні внутрішнього туриста шляхом створення конкурентно
можливість розраховувати на іноземних туристів та інвесторів. Не можна сьогодні говорити, не говорити про проблеми, які стримують цей розвиток. Говорилось про це, і я дякую, що воно звучить на державному рівні. Відсутність комплексного підходу до розвитку галузі. Загалом немає стратегії розвитку туризму та немає так званої маркетингової стратегії на рівні державної. Відсутність системи органів державного управління галузі не дозволяє, зрозуміло, що висправити цю стратегію і рухатись далі. Проблема є ефективність менеджменту державного туристичного сектору, тобто у нас треба більше, щоб було фахівців, професіоналів, які б займалися туризмом. Говорили вже про інвестиційну політику держави. Є серйозна проблема, яку треба сьогодні говорити. Це взагалі відсутність будь-якого механізму збору поточної статистичної звітності. Була, зараз немає. Ми не розуміємо, на якому ми світі, скільки фірм, що роблять, який турист, які якість, послуги. Тобто це серйозна проблема не тому, що комусь хочеться накладати там зайву кількість папірців, а аналітика повинна бути, це нормальне, абсолютно логічне явище. Ну і нормативна правова база, я дякую, що сьогодні звучить це, бо дійсно треба вдосконалювати і над цим працювати. Вважаю, що в сучасних умовах нам для подальшого розвитку необхідно вирішувати найнагальніші проблеми. Зрозуміло, за допомогою органів місцевої влади, місцевого самоврядування працювати над залученням і створювати розгалужену інфраструктуру туризму. Вона вже працює, але ті законодавчі преференції, які, про які говорили вище, вони, звичайно, пришвидшують це діло. Необхідно також нам створювати механізм контролю за якістю та безпекою обслуговування туристів та діяльністю об'єкта туристичного бізнесу. Не секрет, що є різні фірми, є різні зелені садиби, там, де, скажімо так, питань більше, ніж відповіді по санітарній санстанції, і безпеки туристів, туристів і так далі. І приватний сектор, який безумовно включається і включиться в це діло, зважаючи на такі, скажімо так, кроки з боку держави, адекватно відреагує на це, розвиваючи цей напрямок роботи. Хотів би ще, щоб ми сьогодні врахували важливості того приєднання, яке ми плануємо сьогодні прийняти, це все ж таки обов'язкова категоризація об'єктів розміщення. Людина, яка витрачає кошти, вона має право, і це нормальна норма, отримати якісну послугу за те, що їй пропонують. І саме ця категоризація, вона допомогла привести багато речей у відповідність до більш-менш нормальних норм. Незважаючи на складний суспільно-політичний стан в країні, ми повинні розробити дієві механізми розвитку туристичної галузі. Саме від того, як буде розвиватися галузь, значною мірою залежить і поступання розвитку економіки області в цілому. Переконаний, що спільними зусиллями народних депутатів України, органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, фахівців туристичного бізнесу та представників громадськості, ми зможемо успішно реалізувати завдання щодо створення конкурентоспроможного національного туристичного продукту. Дякую за увагу. Дякую вам, Сергій Михайлович. Дуже змістовної пропозиції. До слова запрошується Сухолий Юрій Петрович, заступник начальника управління стратегічного розвитку міста та туризму Чернігівської міської ради. Шановний Артуре Леонідович, шановні учасники засідання, ну, з тих пам'яток молодшого періоду, які мають наша область, більшість розташована в обласному центрі, ну і взагалі Чернігів – це одне з найдавніших міст Європи. Той факт, що у договорі князя Олега з Візантійської імперії, який датується 37-му роком, Чернігів зайняться зразу після Києва, красномовно свідчить про його роль та місце в Древній Русі. Ну, я думаю, наші гості будуть мати змогу познайомитись з нашими пам'ятками історії. Це і Спасський Богослужський собор, Успенський собор, Єлецький монастир Антоніо Печери, П'ятницька церква і більш пізні історики культурні комплекси. Крім цих пам'яток, хотів би сказати, що до послуг жителів та росте місце міста маємо три державних театри, міський палац культури, обласний філармонійний центр фестивалів,
Дій обласний історичний музей імені Тернопільського, літературно-меморіальний музей-заповідник Коцюбинського, художній музей імені Галагана. І нашою гордістю є національний архітектурно-історичний заповідник Чернів-Стародавній. Розвиток міста визначають генеральний план Чернігова до 2025 року, схема перспективного розвитку туризму міста, стратегія розвитку Чернігова до 2015 року. У листопаді минулого року міська рада прийняла програму розвитку туристичної галузі міжнародних відносин на 2015-2016 роки. І в цьому році розпочато розробку проєкту стратегії розвитку Чернігова до 2020 року. У зазначених документах індустрія туризму в Чернігові визначається одним із пріоритетних напрямків подальшого соціально-економічного розвитку міста. Відповідно до генплану проведена комплексна оцінка впливу природних та культурних факторів на перспективу подальшого розвитку міста. На його території виділено 7 зон, де буде зосереджено будівництво нових готелів, формування інфраструктури обслуговування гостей, закладів розваг, спорту, рекреації, проведення спортивних змагань, ярмарок і таке інше. Дієвою складовою туристичної інфраструктури міста на сьогодні є готельне господарство та інші засоби розміщення. На сьогодні готельна база Чернігова представлена 18 колективними засобами розміщення. 14 – це готелі, ну також мотелі, бази відпочинку, спортбази, таке інше. В них налічується 583 номера по, на 1088 місць. Маємо 4 спеціалізовані заклади. Це санаторії, дитячі санаторії, профілакторії на 230 місць. Ну і також в Чернігові діє досить розгалужена мережа приватних квартирних бюро. У цьому контексті цікаво буде розглядати динаміку такого показника виконання доходної частини бюджету міста як туристичний збір. За статистикою я ще буду говорити, але, на жаль, це, скажімо, зараз це один з основних показників, на який ми можемо спиратися на різниці розвитку. Ну, в наступній таблиці буде показано відповідні показники ряду міст України, які ми порівнюємо себе з іншими містами. Але з цього показника можна сказати, що в минулому році ми були, ну, через зрозумілі події, були відкинуті на рівень 2011 року. А враховуючи курсові моменти, мабуть, наше падіння по туристичному збору ще гірше. Заповнюваність готелів зменшилась більш ніж у 2 рази. Мережа закладів ресторанного господарства дозвільної відпочинку станом на кінець 2014 року Чернігові склала 380 господарюючих суб'єктів на 22 752 посадочних місць. Більшість власників бувають проходчі підходи в роботі закладів, якісну підготовку персоналу, знання офіціантами іноземних мов. Пріоритетними для Чернігова є розвиток таких видів туризму, як історичний, тобто екскурсійний, активний, ну і паломницький, релігійний. Щорічно ми працюємо календар подій міста з визначенням масштабних і цікавих іміджових заходів. Наші найближчі перспективні плани направлені передусім на розвиток внутрішнього довізного туризму в таких напрямках. По-перше, перетворити шопінг екскурсантів, перш за все білоруських, у повноцінних туристів, які б отримали повноцінний комплекс туристичних послуг. Досвід минулого року показує, що для цього необхідно проводити досить серйозну організаційну і промо-роботу. Скажімо так, в минулому році ми навіть змушені були організовувати промотури для білоруських журналістів спеціально, щоб показуючи людям, що тут не творяться такі речі, ну, про які... Нема бандерівців. Да, пошуки бандерівців. Так, певні мігранти були, але... Не зійшли нікого? Ні, бандерівці не зійшли, але, скажімо так, але позитивний момент, позитивний ефект від цих промотурів ми відчули. То тут саме робота безпосередньо з людьми, тому що навіть журналісти, ну інтернетом, але спілкуючись на тому ж базарі, в магазині, дивлячись очі в очі, якось у людей краще проходить ці речі. Зараз ми опрацюємо таку дуже цікаву ідею, не знаю, у нас вийде чи ні, все-таки якраз в цьому напрямку, що
попробувати називати дні Гомеля в Чернігові і відповідно дні Чернігова Гомеля. Тут говорилося про велосипедний рух і велосипедну інфраструктуру. Доповідаю, що Чернігівським міськвиконком вже затверджено концепцію розвитку велосипедного руху і облаштування велосипедної інфраструктури. Ну, скажімо так, ми маємо зараз поки що концепцію, тобто бачення, і подальша робота, очевидно, це буде в побудові розробці конкретних програм і саме основне пошуку джерел фінансування, особливо в наших умовах. Ну, по мірі своїх сил ми наповнюємо ми стараємося наповнити реальним змістом інформаційних іміджів складову. Стараємось позиціонувати туристично-рекреаційний потенціал міста в мережі інтернет. Зараз готуємо проведення конкурсу архітектурних проєктів по створенню містечка майстрів у місті. Ну і, скажімо так, всіляко стараємося підтримати ініціативи громадських фундацій, господарюючих суб'єктів, які опікуються розвитком нестандартних видів туризму, таких як подієвий, пішохідний, екстремальний і таке інше. Разом з тим, я не боюсь повторитись, але на наш погляд, все-таки вирішення цих проблем туристичної галузі залежить від скоординованих дій центральних і місцевих органів влади. Я б виділив такі наступні питання. Перш за все, на державному рівні. Що необхідно? Необхідне прийняття комплексної державної програми чи стратегії, чи програми розвитку туристичної галузі. Це програмний документ, який згідно бюджетного кодексу обов'язково фінансується, який можна включити абсолютно всі заходи, як організаційні, так і розробки, скажімо так, нормативної бази, все можна зробити, але повинен бути цілісний документ, повинен бути програмний підхід. Далі, тут уже звучало, створення цілісної комплексної системи управління туристичними ресурсами України. Я хочу підкреслити, то розбудова відповідної управлінської вертикалі. Якщо буде в Києві одне агентство, а на рівні міста чи району ніхто цими питаннями займатися не буде, то, як ви кажете, це агентство буде обречено, повинно бути вертикаль. У нас все-таки унітарна держава. Далі, що тут говорилось, вдосконалення системи загальнодержавної статистичної звітності з метою систематизації узагальнення і аналізу діяльності туристичної галузі. Ми зараз така ситуація, що у нас один-два показники, які, скажімо так, не дозволяють глибоко проаналізувати той стан, в якому ми знаходимося. Завжди початок програмного підходу – це аналіз того, на якому світі, і потім контроль, повинні бути індикатори. Але індикатори мають підтверджуватись статистичною звітністю. На наш погляд, необхідно також такий напрямок розвивати, як створення розгалуженої системи туристично-інформаційних центрів. До речі, ми їздили в Білорусь, там ТІЦи, вони досить поширені, досить потужно, вони працюють на всіх територіях. І, звичайно, необхідна державна підтримка цієї діяльності. Ну, за розробку ефективних важливих стимулювання візного туризму тут говорилося. І все-таки хотілося б сказати про необхідність підтримки, в тому числі фінансової, місцевих ініціатив розвитку туризму. Зрозуміло, без центрального органу це неможливо. На регіональному рівні, на наш погляд, шляхами активізації туристичної галузі має стати розробка загальнообласного комплексу заходів про просування туристичного продукту Чернігівщини в інших регіонах України та за кордоном. Розробка уніфікованої туристичної символіки для області з урахуванням місцевих особливостей. Створення і постійне оновлення узагальненої бази даних туристичної інфраструктури у містах і районах Чернігівської області і широка промоція на різних ресурсах. Всебічне сприяння, в тому числі фінансовим структурам, які працюють у напрямку організації візного туризму. Забезпечення друку достатньої кількості бюджетно-рекламної інформаційної продукції. І на перспективу теж ми вважаємо, що це необхідно зробити. Це встановлення у місцях перетину державного кордону, в межах області, районних центрах, містах та перспективних туристичних пунктів, інформаційних і термінальних. Зараз
ту сферу необхідно розглядати в комплексі. Її успішне, зрозуміло, що її успішне функціонування залежить від багатьох складових. Це від якості надання послуг в туристичних фірмах, музейних установах, закладах розміщення, харчування, відпочинку, від якості доріг, від чистоти на вулицях, від організації правопорядку, інформації, ну і до певної міри і виховання самосвідомості, скажімо так, громадян. Але хочу сказати, що ми і надалі будемо працювати над наповненням реальним змістом тези «Чернігів – місто комфортне для мешканців, гостинне для туристів». Дякую за увагу. Дякую, Юрій Петрович. Що стосовно, безумовно, ваші пропозиції будуть враховані. Що стосовно цільової програми, я впевнений, що вона повинна бути. Але ж для того, щоб ми бачили і в минулій каденції багато програм, які були затверджені, які проходили через зал Верховної Ради України, але ж, на жаль, вони не виконували в тому обсязі, вони повинні виконуватися. Для цього ви вірно тут сказали, що повинен бути виконавчий не тільки один орган, а центральний, а виконавчий вертикаль, тому що один орган – це буде популістичне рішення і не більше. І на цім повинні ми працювати, тому що якщо не буде вертикалі, в кожному місті, в кожній області, я не кажу, в кожному, можливо, в районі, толку цього не буде. Дякую. І до слова запрошується Прогозін Сергій Володимирович, керівник корпоративного об'єднання «Кластер водного транспорту» в Чернігівській області. Добрий день. Ну, в нашем кластере, наверное, многие знают, и я постараюсь, конечно, много не задержаться времени на этом, но самое главное, мне кажется, те проблемы, которые поднимались, надо их как-то поддержать. Как-то дальше. Да, да. Значит, вопрос в том, что... Не такие требования, а еще вырешите. Вырешите, потому что если разумею, телеграмма сегодня, и все ваши пропозиции, они пишутся, да? До дня этого собрания мы подготовили часть пропозиций таких для местной власти и для нашего Верховного Совета, который может эти вопросы решить. Значит, кластер водного туризма, ну, благодаря, конечно, управлению культуры и туризма, когда-то еще в 65, то есть в 2006-2005 году был приглашен сюда специалист из Великобритании, который, в общем-то, нам дал понятие, что такое кластер. Мы первый раз услышали, посмотрели, попробовали сделать. Одна была попытка в 2004 году, создали, но он потух. И вот в 2007 году кластер водного туризма, как бы, я не хочу говорить, что я, а была мысль, а мне поддержали 12 человек, это с малого бизнеса. Кластер родился благодаря моей четвертой поездке, я люблю сам очень много путешествовать, смотреть. Это был круиз по Нилу в 2003 году. Когда я проехал 4 дня, у меня настроение упало. Пустыня, река, чем они берут? Они брали истории. Камон, Буэт, Фуо, Буксор, Асуан. Но когда сказали, что у них ходят 800 судов, это 5-4-звездочный отель. Меня это удивило, потому что я знал, какой наш край, какой у них пустыня. И вот с 2003 по 2007 год у меня шла вот эта проработка. Я старался сделать этот кластер комплексно, целевой, комплексный, и чтобы он был рассчитан не на один год. Вот в 2007 году я все-таки нашел, это самое было трудное, человека-партнера. Одному делать это невозможно. И вот после того, как у нас появилось, вы можете на схему посмотреть, первых два человека мы сформировали кластер, он соединен четырьмя программами. Четыре программы, которые одна переходит в другую. Первая программа – это путешествие на плотах по реке Десна 107. Вторая программа – это строительство плотов, и мы ее завершили, ну как, она в стадии разработки, но она уже работает у нас. Первый проект у нас полностью готов с 2012 года. Дальше у нас продолжение, это было
кемпинги, которые ликвидировали в 86 году в связи с Чернобыльской аварией, их полностью ликвидировали, сейчас нет ни одного кемпинга. Начали, правда, строиться у нас дачные такие вот коттеджи. Значит, вот в третью программу мы включали создание кемпингов в дубу. Ну, кемпинги должны тяготеть водным ресурсом. Это самые лучшие кемпинги. И дачи и коттеджи, которые находятся на пути нашем следовательно, где мы их будем использовать и для ночлега наших путешествий. Потому что у нас есть однодневные или часовые, это прогулки, а многодневные это уже путешествия у нас. Значит, четвертая программа, она перспективная, очень перспективная, это круизы на малых судах, типа дачных таких или мини-отелей на плаву от 6 до 8 человек. В Европе, Франции, в Соединенных Штатах, Керала области, в Индии работают на малых реках. Потому что на больших, мы знаем, испокон веков было. В Украине это, вот, это престижная программа, которую ее надо поднять. Она у нас в разработке, но там нужно серьезный инвестор. Значит, я сказал, самое трудное было в этом, это собрать инвесторов. Инвесторы, я много присутствовал на многих инвестиционных форумах, приезжают инвесторы, которым вложить на 100 миллионов, 200 миллионов. Они смотрели, хлопали нашему проекту, но они не наши инвесторы. Мы сами начали искать, мы нашли все-таки за эти годы 12 инвесторов с малого бизнеса. Это те люди, которые часть выкупили активов или вложили деньги и стали венчурными инвесторами. То есть я вот хочу сделать такую маленькую ремарочку. Не нужно привлекать вот, в туристический бизнес, где малый бизнес, больших инвесторов, они не пойдут. Это уже мы знаем. Малых надо организовывать. Значит, дальше я хочу сказать, что со всех этих программ действует вовсю. Это первая программа, и мы можем дальше вот, делать слайды. Мы начали строить плоты. Дальше. Плоты, сразу скажу, делали у нас, мы не самострой делали, мы делали сразу, решили делать их на заводе. Нашли завод, арендовали там место, взяли конструктора, сделал он. Мы построили 6 плотов на сегодняшний день. Наш кластер представляет в программе путешествия на плотах, это 5 акваторий. Дальше можно, вот, можете посмотреть, по реке Десна, 7 веснов, 5 акваторий. Где у нас со-собственниками, нашими партнерами являются бизнесмены малого бизнеса, которые вложили деньги. Там стоят и хранятся плоты, у нас 6 их. Вот, и в этих акваториях мы уже работаем 8-й сезон. Дальше, 45 рабочих мест. Но кроме того, что кластер, он как, он соединяет не только тех, кто плоты делает, но и смежные необходимые услуги. Это трансфер, подвоз туристов, дальше это питание, кайтеринг или свой у нас есть, это разные развлечения, это и фольклорные ансамбли, различные игры, лазертаг, много очень, у нас 33 таких партнера, которые дают нам услугу. И за это время у нас 2408 туристов, это те, которые приехали, заплатили деньги, потому что у нас еще есть и мы даем, например, детям интернатов, бывает благотворительное. Это мы не считаем этого, мы только считаем то, что есть. И вот хотелось бы сказать вот, перспективу, в рамках которой мы говорим. Значит, мы в этой программе хотим, начиная, вот начали мы в том году, кроме использовать для путешествий, побольше экскурсионных. Сейчас мы плотно работаем и с музеями, и с нашим Черниговым стародавним, с Новоротиверским, слово полку Игоря, то, что у них программа мы разработаем, которая приезжают туристы экскурсийные. То есть они на плоту проходят вдоль Новоротиверского хребтов Чернигова или в Седневе, или в том же у нас на Сейме. И присутствует экскурсовод-профессионал, который в течение часа-двух рассказывает историю, и плывем мы на плоту. То есть вот это соединение меня все руководители этих учреждений поддержали. Мы будем в этом, мы в прошлом году попробовали, 51 экскурсию сделали, а будет у нас до 200 их и больше, наверное. Дальше. Вот вопросы, которые мы делегировали для
развития всего этого. Дальше, если можете, показывайте, а я буду рассказывать. Значит, в дальнейшем нам надо некоторые вопросы решить на местном и на уровне и вашего комитета, и Верховной Рады. Первый вопрос, это местным было, малому бизнесу не хватает, где себя пиарить въездной туризм. То есть это доски объявлений или реклама. Те рекламы, которые стоят, они не по карману малому бизнесу. Потому мы обратились в местный совет, пусть найдут места, пусть это будет платная реклама, но на видных местах и там должны. И какие, где места, места размещения, это может и дачи, это может кемпинги, это водный туризм, это да много у нас вот есть видов, лазертаг, много. Мы хотим, чтобы это было видно для наших гостей и для наших людей в городе. Это то, что не хватает. Второй вопрос в городе не решен. У нас нет яхт-клуба. Он был, был. Его не могут создать. Он очень объемный по деньгам. Поэтому, наверное, надо будет подумать коммунальным службам нашим и местному совету, чтобы у нас был яхт-клуб, где у нас это все должно быть на уровне закона. Вот вопросы, которые мы хотели делегировать для вас. Это первый вопрос. Есть турагентская деятельность? Есть, называется, лицензионные условия. Лицензия в 2013 году была упразднена на турагентскую деятельность, как много где это упраздняется. Потому что мы все работаем с туроператором. Но оставили лицензионные условия, где есть, называется, банковская гарантия, которая постоянно давит 3000 и больше надо каждый год на ее обслуживание. Она дублирует то, что делает туроператор. Он своими, там 20 у них есть... банковская гарантия на 20 тысяч евро, и они это все выполняют. Мы дублируем, в России это нет, в Европе это нет, надо это убрать. Второе, то, что нужно сделать, вы знаете, есть такое в водном хозяйстве понятие нерестовый период. Запрет ходить не только туристическим там или тех, кто ловит рыбу, а запрет ходить даже детским спортивным школам и спортивным учителям. Они берут, чтобы начать тренироваться, берут спецразрешение. Где мы не были, нету этого. Ездят. Мы же не едем по нерестовым местам. Мы возим туристов, а нам отодвигают сезон аж до конца мая. Получается, у нас звонят с Киева, звонят со всей Украины. Дайте нам поехать на наших плотах, вот, то есть ваши плоты. У нас хороший сайт. А мы говорим, мы не можем 1 мая вам, ни 9, ни 15 мая, запрет. Потому этот запрет не нужен, нужно снять. Рыбу надо охранять. Сколько раз обращались здесь в лес? Да. То есть выдумано, нету в Европе. Я же проехал всю Европу. Я сам очень много вот, езжу, я люблю путешествовать. Нету. Недавно в Будапеште были, в мае месяце, в начале апреля ходят все корабли, все как положено. У нас это надо запретить. Вот у меня все, я хочу... привлечь всех внимание. Мы открыты для того, чтобы развивать именно этот кластер. Вот с малого бизнеса вкладываются деньги. Небольшие пусть деньги. Становитесь партнером. У нас много программ, много работы еще. Мы дальше развиваемся. Спасибо за внимание. Спасибо, Юрий Петрович. Слово надається Бойко Тетяні Олександровні, бренд-менеджеру міста Чернігова, директору агенції Prime Media. Спасибо большое. Буду просить на слайде, теперь еще следующий слайд, пожалуйста. Ну, президент, я не знаю, разрешите представиться. И следующий слайд, пожалуйста. Я буду говорить на такую тему, как брендинг территории. Эта наука довольно молодая, с одной стороны. С другой стороны, есть такая мода сейчас, не только в нашей стране, но и в странах Европы и бывшего СНГ. Делать брендинги городов, делать брендинги территорий. При этом проекты эти все в основном неуспешны, к сожалению. Неуспешны они по двум причинам. Во-первых, что до конца не понимают те, кто над этим работает, что это такое. А во-вторых, они не понимают, зачем это, для чего это нужно. Вот я хочу немножечко ввести в курс и дать информацию вообще, зачем это нужно. Говорят о том, что бренд городу не нужен, потому что он проблему плохих дорог не решит. А зачем же нам привлекать, например, туристов, когда у нас есть плохие дороги или неразвитая инфраструктура? Но я вам хочу сказать, что на самом деле бренд про другое, и город или
территория, она многогранная. И вот бренд и территория – это одна из граней вот этой вот многогранности. Следующий слайд, пожалуйста. И почему так? Почему он важен? Каково наше восприятие фактов, событий и того, что нас окружает? Ну, можно его условно разделить на две части. Есть восприятие функциональное, есть восприятие эмоциональное. И как мы воспринимаем город или территорию, на которой мы живем? Раньше воспринимали, следующий слайд, пожалуйста. Мы его воспринимали функционально. То есть мы говорили, что если спросить простого жителя, такому же жителю, нету есть то, что такое город, он скажет, ну это вот у нас там ЖКХ такое, такая-то экология, у нас образование, школы какие-то, садики и все остальное. И это сродни тому, как раньше воспринимались товары. То есть макароны это были макароны, да, там кофе был кофе, и было кофе, и не было привязки к эмоциям. Но на самом деле в мире очень сильно все поменялось. И следующий слайд, пожалуйста. Все сдвинулось в сторону восприятия эмоционального. И даже если мы берем ситуацию с военной агрессией, даже если мы берем ситуацию с информационными войнами, то вы обратите внимание, что информационные войны не выигрываются не фактами, они выигрываются эмоциями, ту эмоцию, которую создает противник для агрессора на нашей территории. Это касается всего, в том числе это касается и территории. С теми фактами, которые мы наблюдаем в мировом тренде, нам нужно делать упор не только на факты, нам нужно делать основной упор на те эмоции, которые создает территория у приезжающего к нам. Есть еще один очень важный тренд, я буду дальше это рассказывать, что города, они позиционируют себя вот как города в рамках и конкурируют между собой, даже не как страны уже, как города. Следующий слайд, пожалуйста. То есть восприятие городов сейчас – это восприятие эмоциональное. И нам это, и нам нужно, если мы хотим привлекать туристов, хотим привлекать инвесторов, новых жителей, то нам нужно работать над эмоциональной составляющей. При этом, конечно, не оставляя в стране ЖКХ и прочие проблемы. Так что же такое бренд территории? Мы должны сказать, что это не только логотип, это не только туризм, это не только имидж и не только стратегия его развития. Следующий слайд, пожалуйста. На самом деле, это идея, которая способна вдохновлять. Вдохновлять она, во-первых, первоначально должна его жители, и она, эта идея как раз и служит основой для общения с внешним миром. Когда Анна Анатольевна говорила про бренд Украины, я думала о том, что очень важно и бренд Украины тоже доносить как некую идею, которая объединяет сейчас большинство жителей. Но для нас это хитрость, революция хитрости. И на самом деле, когда бренд Украины разрабатывался, здесь я видела слайды с логотипом, да, то там про это тоже было, и было очень много про достоинства. Вот, так что же такое, для чего же городу бренд? Бренд – это некий такой актив, который создает городу добавочную стоимость. То есть есть у нас какая-то инфраструктура, есть у нас фактаж с церквями, памятниками и всему прочему, а есть плюс еще та эмоциональная составляющая, которая позволяет привлекать те целевые аудитории, которые мы себе планируем. То есть то ли это туристы, то ли это инвесторы, то ли это новые жители. Следующий слайд, пожалуйста. Ну и зачем же он нужен городу? Городу или любой территории, он нужен для осознания своей уникальности. И для того, чтобы эту уникальность дальше трансформировать в коммуникацию внутри себя, вне себя, и с разными целевыми аудиториями, такими как власть, предприниматели и все остальное. Следующий слайд, пожалуйста. То есть вот это бренд создает некое такое пространство, которое помогает коммуницировать вовне, вовнутрь, власти, предпринимателям, жителям, общественным организациям и все такое прочее. Ну и следующий слайд, пожалуйста. К сожалению, не приехал мой коллега Иван Лептуга сюда. Да, вернитесь, пожалуйста, назад. Но я хочу немножечко рассказать про Одессу, за Одессу, потому что позиционирование города Одесса — это город, который вдохновляет. То есть Одесса – это город, который помогает принимать решения, так они себе придумали, так они транслируют это вовне. И я хочу рассказать про пару примеров. Я уверена, Иван рассказал про это более красочно, но все равно не могу на этом не остановиться. Есть город, да? Есть позиционирование, которое они себе придумали, город, который вдохновляет. Есть визуализация этого позиционирования, вы ее видите, это вот логотип города, якорь и все такое. Ну,
очень часто говорят, что да, конечно, логотип не отремонтирует дороги, бренд не поможет городу продаваться и мало ли привлечет туристов, но бренд — это эмоция, которая помогает городу продвигаться. И вот я хочу показать вам два проекта одесских, которые с помощью этой эмоции, на самом деле, вот этот проект, он затроллил весь мир. Эти таблички изготавливали там у Ивана его агентство, написано на них: здесь неплохо, но я люблю Одессу. И смысл акции был, когда люди куда-то едут вовне, им давались эти таблички, и их задача была фотографироваться на уровне всяких, на фоне всяких достопримечательностей. То есть приехал ты в Дубай, вот там встал: здесь неплохо, но я люблю Одессу, да? Ты приехал на фоне Эйфелевой башни, поставил, написал: здесь неплохо, но я люблю Одессу. И эти фотографии, ну то есть миллион фотографий, где весь мир понял, что да, у них неплохо, но есть такая Одесса, которую вот люди любят, в которую хотят возвращаться. Был еще один проект «Одесситы всех стран, объединяйтесь». То есть Одесса, она вышла, вот Одесса, это такой вот отдельный город, который хорошо себя, ну не то, что государство, но они себя хорошо чувствуют, «Одесситы всех стран, объединяйтесь». И сейчас проект, который они делают, следующий слайд, пожалуйста, я, к сожалению, не могу все подробности знать, но моя коллега тоже, Галина Дерябина, они открывают посольство Одессы по всему миру. То есть они делали такой институт амбассадоров одесских, и каждый, кто едет за границу отдыхать, теперь не просто едет в Турцию, да, или там куда-то, он едет открывать посольство Одессы в этой стране, и вот у них такой институт амбассадоров. Это тоже, это вроде как бы мелочь такая, да, которая... Но вовне продвигает Одессу очень сильно, и я уверена, что если бы Ваня вам показатели вам рассказал бы о тех показателях, которые они добились, и они на самом деле впечатляющие. Вот, следующий слайд, пожалуйста. Если говорить про Чернигов, Чернигов мы тоже разработали позиционирование, сделали визуальную его составляющую. И следующий слайд, пожалуйста. Звучит оно как «Чернигов не столько зен», вы можете прочитать, что туда входит. И я дальше буду рассказывать.